Привіт, мої дорогенькі! Продовжуємо нашу мандрівку по різним країнам у зустрічі Нового року. Сьогодні ми з вами пересечемо Атлантичний океан і опинимось на материку Північної Америки. І перша країна, до якої ми завітаємо, це Сполучені Штати Америки. Ось ця країна сірого кольору. Традиції святкування Нового року у Сполучених Штатах Америки загалом дуже схожі на українські, тільки там усе відбувається удвічі більше. До того ж, для американців характерний певний культ прикрашання своїх будинків. Вони влаштовують світлове шоу. Жителі щороку проводять змагання на найяскравіший, найгарніший будинок. Американським діткам подарунки під ялиночку приносить Санта-Клаус. Він пробирається в будинок через камін, вдягнений у червону куртку і штани. Наступна наша країна – це Куба. Ось вона, червоного кольору. На Кубі в Новий рік годинник б'є тільки 11 разів. Оскільки 12-й удар приходиться саме на Новий рік, і годиннику дають відпочити, спокійно зустріти свята разом з усіма. Опівночі кубинці вихлюплюють воду через відчинені вікна на вулиці, бажаючи, щоб Новий рік був таким же світлим і чистим, як вода. Далі ми мандруємо до Південної Америки, до країни Аргентина. Ось вона. Зеленого кольору. У аргентинців є цікава предноворічна традиція. Вони викидають непотрібні старі газети, журнали, зошити. Тож перед Новим роком 31 грудня всі міста всипані папером. А ще одна особливість – вони не дарують на Новий рік подарунки. Це вони роблять лише на Різдво. Із Америки через Тихий океан ми з вами потрапляємо на материк Азію. І перша наша країна – Японія, яка розташована на ось цих островах бузькового кольору. У Японії Новий рік вважається найбільшим святом, тож його відзначають кілька днів. У цей час японці прикрашають вхідні двері вінками – соснових, бамбукових гілок та соломою, щоб відігнати злих духів. Опівночі починає бити дзвін. З кожним ударом повинні зникати людські вади: жадібність, злість, дурість, легковажність, нерішучість, заздрість. Усіх цих вад треба позбутися в новому році. Наступна наша країна – Китай. Ось вона, білого кольору. У Китаї дату святкування Нового року визначають за місяцем. Зазвичай ця дата припадає на кінець січня або початок лютого. Під час святкування процесії, яка відбувається на вулиці у новорічну ніч, люди запалюють величезну кількість ліхтариків, аби освітити шлях в Новий рік. Крім того, китайці вважають, що це свято оточено злими духами і нечистою силою, яких потрібно відлякувати петардами та фейерверками. Увечері всі збираються в тісному сімейному колі на святкову вечерю, а вранці наступного дня батьки вручають дітям подарунки – це конверти червоного кольору з грошима. Далі ми помандруємо до Монголії. Вона сірого кольору. У Монголії Новий рік зустрічають біля ялинки. Щоправда, монгольський Дід Мороз приходить до дітлахів у костюмі пастуха. У новорічне свято проводяться спортивні змагання, ігри, перевірки спортивності і сміливості. Наступна наша країна – Туреччина. Ось де вона знаходиться. У цій країні Новий рік не такий яскравий, як в інших державах. Тут не прикрашають ялинку, не оздоблюють святково дім,
не кличуть Діда Мороза. Вони проводять новий річний вечір за сімейною вечерею, переглядаючи святкові передачі. Але ця країна відома тим, що тут народився славнозвісний святий Миколай. В різних країнах його називають по-різному – Санта-Клаус, Дід Мороз, Пер-Нюель і ще багато-багато різних імен в нього. Але він був один і той самий, що народився в Туреччині в місті Дерме. Там і досі є церква святого Миколая. Із Туреччини через Чорне море ми з вами повернулися до нашої рідної України, де незабаром будемо зустрічати Новий рік усі разом за нашими українськими традиціями. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!